хто заробляє гроші на людському горі. Говорять, що якщо ви не візьмете товар іменно у нас, то ви отримаєте тіло на вторі-треті сутки, а не завтра. Швидка похоронна допомога або як мерці годують лікарів. Медик превращається в ритуального агента. Та чому на ринку ритуальних послуг така шалена конкуренція? Йому нав'яжуть гроб, вінки, ритуальну атрибутику. Експерименти, розслідування, гарячі факти, поради та висновки експертів – це не секретні файли, до яких ми дамо вам доступ.